Слава про університети третього віку, що працюють на Смілянщині, все більше шириться на теренах області. Тож до Балаклеївського відділення під назвою «Осіннє золото», щоб перейняти досвід, цього разу завітали гості із Білозірської сільської ради. У роботі круглого столу «Бути на землі людина», що проводився студентами четвертого року навчання та викладачами факультету «Пізнаємо світ і себе в ньому», взяли участь і люди, що активно підтримують таку соціальну діяльність у Смілянському районі загалом і у селі Балаклея, зокрема. Директором районного територіального центру соціального обслуговування Галиною Кравченко, яка за сумісництвом є ректором університету, було підсумовано результати першого семестру навчання. Вона також висловила щиру подяку і тим, хто допоміг при створенні такої соціальної послуги і допомагають у діяльності університету нині. В свою чергу, представники влади запевнили, що для них честь допомагати таким пропагандистам активного довголіття. Ми разом зустрічаємося, разом спілкуємося, і хочеться вас бачити, і хочеться, наоборот, вам допомагати, але дуже добре, що сьогодні ви всі збираєтеся. Дуже добре, що є Галина Олександрівна, яка організувала такий захід і створила університет третього віку, який у нас на Смілянщині гарно відзивається про нього. Де я можу приїхати, почути вас, почути ваші голоси. Приємно те, що ви ж співаєте. Коли приїжджаєш на концерт, це ж свої рідні балаклеївці, з якими постійно хочеться бути поряд. От я недаром вам сказав родина, тому що я сьогодні біля вас. Як хочеться сказати слова там подяки, да? От маленьке, але де скажеш? В родині скажеш. Ти ж не вийдеш на дорозі, такого не будеш кричати. Тому це приємно. Приємно те, що є підтримка, що ви підтримуєте один одного. Я вам від щирого серця бажаю, щоб ви залишалися разом, щасливі, в достатку, в злагоді. Щирі слова подяки присутнім в президії висловила й мати героїня за підтримку її синів, що нині перебувають в зоні АТО. А загалом усі відвідувачі університету третього віку є й волонтерами відповідальними, і організаторами завзятими. Та й своїм прикладом заряджають односельців на зміни на краще в їх рідній Балаклеї. Олена Латенко, Олександр Токов, спеціально для агенції «Теленовин».